Ще до війни в Одесі існувала проблема з підготовкою фахівців робочих професій. Особливо гостро ми відчули це, коли в 2014 році Одеса взяла курс на відновлення архітектурної спадщини. Тоді стало зрозуміло, що професія реставратора могла бути взагалі втрачена. Для відновлення Одеської реставраційної школи ми залучили італійських спеціалістів, відкрили міжнародний офіс урбаністики та архітектури, який очолив професор Генуєзького університету Нікола Касіду. В контексті включення Одеси до основного списку ЮНЕСКО для нас дуже важливо зберегти і розвивати заклади профтехосвіти. Тих, що готують відповідальних спеціалістів, зокрема, в Одеському професійному ліцеї будівництва та архітектури готують малярів, штукатурів та реставраторів. На базі закладу створено навчально-практичний центр реставраційних технологій та декору і STEM-лабораторія. Ефективність такого підходу до освіти полягає в тому, що ученик відразу може застосувати знання на практиці. У нашій зустрічі в ліцеї взяв участь амбасадор Одеси Віталій Мірадник та очільник Одеського офісу реставрації та урбаністики Атіліо Мальяні. Обговорили з дирекцією можливість залучення учнів ліцею до робіт на пам'ятниках архітектури, а також шляхи налагодження співпраці з італійськими закладами освіти, які мають багатий досвід підготовки фахівців даного профілю. Наш наступний крок – це програма співпраці, і немає жодного сумніву, що її результати будуть дійсно чудові.